Чергове народне віче у Коломиї приурочили трагічним лютневим подіям на Майдані. Коломияни вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні, пригадували та аналізували трагедію, яка сталася 40 днів тому, читали вірші та сумували. Недільне жалобне віче у Коломиї розпочали з панахиди. Її відправили священики Української греко-католицької та православної церков. Кожен з присутніх на Майдані йшов туди, бо знав, що кожна людина має там бути, кожен українець має там бути, щоб відстояти правду. Ми сьогодні хочемо, щоб щось змінилося в суспільстві. Для цього маємо змінитися ми з вами. Ми прозріли сьогодні, хочеться, щоб ми були чутливі якраз до людського болю, чутливі до людського переживання, щоб ми проявляли і далі активність. І насамперед, навіть те, що сьогодні такий прекрасний день, а нас явно замало. Ми знову розхолодилися, розслабилися і вважаємо, що там хай політики це роблять. Це маємо робити і ми з вами, кожний у своєму серці змінити себе. Василь Глаголюк наголосив, що у Небесній Сотні є й наші краяни. Назвав їх поіменно. Це Богдан Калиняк з міста Коломиї, а також Ігор Ткачук із села Велика Кам'янка. Люди, які залишили свої сім'ї сиротами, інакше не можна сказати. Коломияни в різний спосіб прилучилися і надали певну допомогу сім'ям. Учасники віче вшанували героїв-патріотів хвилиною мовчання. Такі буремні події в історії нашої держави сприяли розвиткові народної творчості. Україна та й весь світ пам'ятатиме героїв, прославляючи їх у піснях та віршах. Навіче поетичні рядки декламували учасники Коломийського театру поезії «Орфей» та охочі коломияни. Білорус був Михайло Жизневський, вірменин Сергій Нагоян, Роман Сеник і Юрій Вербицький, українці з громади львів'ян. За свободу твою, Україно! Вони перші у вічність пішли. Їх вбивали у груди, не в спину. Славні в тебе сини підросли.